26 днів залишилося до відкриття оновленого залізничного вокзалу у Слов'янську. Робота кипить. Тут працюють цілодобово 13 будівельних організацій. Працюють 9 железнодорожних підприємств і 4 фірмних організації. Люди дуже спішать, торопляться і виконують в зжаті сроки це все. Ми хочемо здати вокзал 10 октября. Я думаю, що у нас все вийде, ми не підведемо. Фронт робіт оцінили представники громадської ініціативи «Наш регіон». Їм розповіли, що ліворуч від основної частини будівлі вокзалу розташують службові приміщення. Праворуч зростає нова двоповерхова будівля «Атріум» з турнікетною системою для підходу пасажирів до поїздів. З цього ж боку продаватимуть квитки на приміські поїзди. Буде 2 зали очікування. Одна з них підвищеної комфортності, безкоштовна. Залізнична станція максимально пристосована для зручного пересування інвалідів-візочників. Приїжджав председатель районної організації інвалідів. Ми дивилися на устройство цього переходу, іменно із плит. Він був на колясці, і тому він сказав, що тут нормально. На реконструкцію залізничного вокзалу громада чекала давно. Останній капітальний ремонт тут був у 1978 році напередодні Олімпіади. Мені дуже подобається, так, я задоволена. Вокзал – лице міста. Який вокзал, такий міст.